Доля українського кіна вирішується цього тижня. Депутати внесли до порядку денного законопроект, про який кіномитці мріють уже давно. Якщо депутати його підтримають, на вітчизняну кіноіндустрію чекає стрімкий розвиток. Детальніше про можливий прорив – Олексій Сімаков. Лично у мене і у всіх працівників кіно з'явилася надія на те, що у українського кіно все-таки є майбутнє. Без підтримки держави національне кіно сьогодні не витримає. Кіно – це ж не просто розвага, це і робочі місця, і цінності, і національна самоідентичність, про яку ви всі так любите розмовляти. Відомі українські актори звертаються до політиків. Записали відеозвернення на підтримку законопроекту, який має підтримати вітчизняне кіно. Документ зареєстрували ще восени. Його мета – запустити в Україні системну кіноіндустрію. Закон передбачає збільшення виробництва в Україні фільмів та частки українського кіна у касових зборах. Утричі має зрости кількість українських фільмів і серіалів на телеканалах. Крім того, закон робить вітчизняне кіноринок привабливим для іноземних інвесторів. Документ пропонує повертати їм 20% від вкладених у знімання в Україні грошей. У виграші всі, запевняють фахівці. Зйомочні групи більше будуть тратити гроші в країні, західні зйомочні групи більше гроші будуть залишати тут, виграє держава, виграють всі творці, виграють продюсери. Да? Тому однозначно закон виграшний, да, для всіх. Хороші фільми, зняті в Україні і про Україну – це не лише збільшення робочих місць та стрімкий розвиток інфраструктури, а ще й позитивний імідж у світі. Удається нам зняти якесь хороше кіно, там, мірове. Этот фільм сам по собі, він починає как бы, бирить брендом, приносить нашій країні символічний капітал. Хороше українське кіно – не лише взірцева картина для світу, а ще й дзеркало для нас самих, українців, відзначають фахівці. Мовляв, за таких скрутних часів, в умовах агресії, важливо вселяти широкому загалові віру у себе, свою країну і нові цінності. І кіномистецтво, як ніщо інше, здатне на це. Щоб ми осмислили своє місце в світі, щоб ми осмислили своє минуле, щоб ми виховували почуття патріотичні у молодого, передусім, покоління, на яке ми покладаємося тепер і у смислі захисту вітчизни. Тож, уся вітчизняна кіноіндустрія гуртом тримає кулаки за новий закон. Сьогодні депутати внесли його до порядку денного на цей пленарний тиждень і можуть розглянути доленосний документ уже завтра. Господа депутати, проголосуйте за закон о государственной поддержке кінематографії. Мені дуже хочеться дожити до того моменту, коли наша країна стане державним собственним українським кінематографом. Тож проголосуйте за нього. Нехай він уже буде працювати, той закон. Олексій Сімаков, Сергій Стеценко та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.